Я Ігор, моя дружбанка Ема та мій дружбан Давид весь цей час думали, як відсвяткувати період літнього відпочинку. І дійшли висновку. Коротше, привіт! Насолоджуйтеся з нами найкрутішим спілкуванням і піснями Дзіджа! Франківську не вперше. Ми завжди тут працюємо, ми любимо це місто, а особливо Дзіджа любить це місто, тому ми завжди сюди приїжджаємо з натхненням, від'їжджаємо з задоволенням, завжди сюди приїжджаємо з радістю і нас тут зустрічають. Це супер. Привіт! Дуже люблю Івано-Франківськ через те, що знаю, що я собі думаю, що то така моя друга рідна земля, бо я народився між Львовом і Івано-Франківську. Там є таке маленьке село, і їздив такий поїзд, називався «Червона рута». І перша зупинка на Івано-Франківськ, село Бортники, саме я там народився, тому мене дуже тягнуть Івано-Франківськ, я дуже люблю і тих людей, які тут є. Івано-Франківськ – це моя публіка. Раз, два, три, поїхали. Чи є у ваших планах заспівати ще з кимось, крім Олі Цибульської? А підкажи, з ким би ти хотіла, щоб Дідзя заспівав? Ну. З Надією Дорофеєвою. Хай буде. Заспіваю з Надією. Надя, маємо заспівати з тобою в дуеті. Діти вимагають. Ваші побажання нашим телеглядачам. Я хочу побажати вашим глядачам, своїм глядачам, вам, люди добрі, щоб ви були щасливі, веселі і здорові. А для того, щоб ви були здорові, просто більше смійтеся і не тримайте в собі. Будьте щасливі, веселі, смійтеся!